депутатська приймальня. Ми розпочинаємо, шановні глядачі, всіх будемо слухати. За кілька секунд готові будемо включити телефон прямого ефіру, тому прошу. Єдине, що нагадую, що ми спілкуємося і говоримо про комісію, яку представляє депутат, який вже в нашій студії. Це одна з постійних комісій Київської міської ради. І, зокрема, ще, власне, говоримо про округ, який представляє депутати. Прошу, ми розпочинаємо. Дуже рада вітати у нашій студії. Сьогодні це Петро Кузик, депутат Київської міської ради. 29 округ – це Деснянський район, частина Троєщини. На сьогоднішній день Петро Кузик також є першим заступником голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Так, і 223-09-71 – це телефон прямого ефіру, готові всіх вас будемо чути. Єдине, треба внести невеличку правочку. Ну, бачите, журналісти теж помиляються, я зараз виправляю. Дякую нашому гостю, який встиг мене виправити перед початком цього ефіру. Все-таки Всеукраїнське об'єднання «Свобода» утрималися під час голосування за бюджет, а фракція «Самопоміч» була проти цілісному її складі. Так, виправилася. Петро, вас дуже рада бачити. Дякую, що виправили, встигли. Дякую, це взаємно. Ну, власне, тоді до вас буде питання, чому утримали. Ми з цього розпочнемо трошки пізніше. Єдине, ви знаєте, коли ви приходите, я ну не те, що люблю, але я мушу і хочу, насправді, щоб глядачі про це чули. Ви, Петре, наскільки я знаю, продовжуєте все-таки час від часу їздити на нашу територію, нашу рідної країни, як би це не звучало, хто б що не говорив, але це територія Донбасу, в зону військових дій. Хочу вас запитати, коли ви останні були? Дякую вам за те, що ви підняли це питання. Це дуже важливо. Ми десь тиждень назад повернулися. Важливо чим? Важливо тим, що зараз, знаєте, якось чи то люди втомилися від цієї теми, чи взагалі вона втомлює, перестають свідомо-несвідомо думати про війну, про хлопців, а насправді ми були свідками того, в яких жахливих умовах живуть захисники наші. Не знаю, чи можна у вас на каналі критикувати, чи не можна діючу владу, але мушу відмітити, що харчування в них незадовільне, одягнути вони в не знати що. Ну, вигляд неймовірний. Починає холодати, вночі шарфами замотують обличчя, форма вся заштопана там з минулого року, в болото постійно, бо зараз, бачите, така погода, вночі холодно, вдень все розкисає. І неймовірно те, що поля не обробляються, розвелась мишей мільйони армії. Вони лізуть там, де тепло, де хоч якась є їжа. Я спостерігав, коли втомлений боєць з ніг повалився спати, по ньому лазять мишей багато. Він вже не може навіть реагувати, тільки руки так до себе, щоб вони не обгризали руки. З цим боротись неможливо. І тут я от все-таки маю зауважити, що кияни, зокрема наш Деснянський рідний район, не перестає допомагати. Пам'ятають, хоча економічний стан важкий, я хочу скористатись нагодою, подякувати всім троєщанцям, які долучаються до допомоги фронту і, не дивлячись ні за що, передають допомогу, допомагають хлопцям. Хлопці вам дуже вдячні, ну а ми їм вдячні за те, що вони нас захищають. І ще одне в продовження цієї теми. В попередньому скликанні депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Київраді було 6, а нині вас 14. Але я знаю, що, ну, якщо в попередньому скликанні ви та Руслан Андрійко, який, ну, не став депутатом, я думаю, що він надолужить цю ситуацію, і наступне 100%. Скликання він все-таки виправить, можливо, врахує ті помилки або ту ситуацію, яка була у нього на окрузі. Але я знаю, що з цих 14 депутатів, які нині стали у цій каденції, не лише ви один все-таки буваєте на фронті, ще й інші депутати. Хто це? Ну, знаєте, це не дивно, тому що ми свободівці. Партія «Свобода» – це партія, в якій воює понад 1000 людей зараз. І неважливо, депутати там, чи якийсь керівник партійний, чи рядовий член партії. Є обов'язок їздити туди. У нас є, став депутатом Володя Назаренко, молодий хлопчина, один з наймолодших депутатів Київради. Людина, яка вийшла з Дебальцевського котла, вийшов не сам, вивів понад 200 людей звідти, врятував їх. Професійний розвідник-коректувальник, він і навчає, і сам їздить на ротації. Це боєць Київської Русі, наскільки я розумію, учасник Легіону Свободи. Є Володя Бахняк, це боєць Карпатської Січі, який регулярно їздить на фронт, також став депутатом від Дарниці. Є Денис Попов, це Лісовий масив, Деснянський район.
Також це помічник Андрія Ілєнка, бізнес-тренер, досить, ну, так, цікава людина, начитаний, але також боєць Карпатської Січі, регулярно має ротації на фронті. Але я би, знаєте, отут якраз оговорився, це дійсно так, багато з фракцій, там майже половина, мають бойовий досвід. Той же Юра Сиротюк, який учасник Карпатської Січі, учасник бойових дій, політрепресований зараз. Наша фракція, ну, майже половина, там більше-менше я не буду зараз рахувати, має бойовий досвід, але, щоб це, от тут хочу акцент розставити, що у нас дуже якісний склад фракції. У нас в фракцію входять той же Володя Назаренко, про якого розповідаю, який вийшов з Дебальцевського котла і учасник бойових дій. Він фаховий архітектор, він має ліцензію архітектора, він спадковий, можна так сказати, архітектор. Це батько, дід його. В нього багато цікавих ідей і енергії щодо покращення якості життя киян в сфері архітектури. Він є членом земельної комісії. Я щось так і подумав. Логічно, в принципі, да. Да, насправді. Знаєте, оці хлопці, які приходять від «Свободи» зараз в земельну комісію, вони задають новий тон. Тому що я не хочу там інші партії називати, але ситуацію я спостерігав, я ж депутат уже трьох скликань. Там перше моє скликання в Броварській міській раді, потім Київська міська рада. Я спостерігав, коли навіть якісь хороші, порядні люди, але не маючи і ідеологічного стержня, попадають в такі комісії, вони йдуть або за течією, або проти течії йдуть. А от такі, як Володя Назаренко, вони змінюють цю течію. Це нові молоді політики, які не прийшли займатися політичною корупцією, яким не треба там нажива в Київраді і таке інше. Вони мають чітку принципову позицію, вони відстоюють. От буквально вчорашню комісію земельну закрили на четвертому питанні, хоча там їх було під сотню, саме завдяки їхній принциповій позиції. Це Іван Картавий і Володя Назаренко, тому що вони не згодні по ряду питань. Це забудова біля навпроти пам'ятнику Голодомора. І різні. Ми їх запросимо. Вже були ваші дійсно представники. Я хочу Ні, обов'язково всіх запрошуємо. Юрій Сиротюк був. Якось так вже четверо депутатів були. От сьогодні ви. Хочу, щоб ми поговорили про округ і все-таки, що сталося, чому «Свобода» утрималася під час голосування за бюджет. Власне, але дуже хотілося б вас долучити, шановні глядачі. Єдине, що я вважаю, що коли до нас приходять депутати, які беруть участь у військових діях на сході, ми просто зобов'язані про це говорити, це озвучувати в ефірах. Тому зараз цю частину завершуємо і готові будемо вас чути. Дякую, що всі, хто чекав, зараз маєте змогу таки вже почати телефонувати. Так, я вибачаюсь одразу. Ну, я, чесно, була переконана більше чомусь так багато інформації, що це «Самопоміч» утрималась. Ну, якось ми звикли, що вони і попередньо, принаймні, каденції, вони утримувалися, не голосували би проти або за. Ну, якась така в них традиція була. Хочу у вас тоді, ви і ще тим паче представник бюджетної комісії. Пане Петро, чому такі утрималися? Чому? Давайте утрималися для народу, ви ж знаєте, для людей це ні за, ні проти. Якось дивна історія. Чому проти не голосували? Я поясню. Прошу, да. Я поясню. От це я просто не розвинув думку, не договорив. Це і виходить з складу фракції, тому що окрім військових, фракція є архітектори, юристи, економісти, спеціалісти з муніципальних питань. Тобто фракція якісна, і ми не займаємо позицію таку, в яку нас хочуть загнати, можливо, наші політичні опоненти, що от там, де «Свобода», там все проти. Ні. У нас наша мета – це покращення якості життя киян і безпеки киян. Це первинне то, що ми ставили себе на мету. Ми не хочемо займати позицію Баба-Яга проти всього. Ми активно працювали над бюджетом. І тут треба віддати належне. Я дякую провладній більшості. Те, що більше наших поправок до бюджету вони прийняли. Те, що наші зауваження майже всі врахували. І активно до нас дослухаються і пробують там оці якісь раціональні поради з нашого боку використовувати. Навіть ми раді, навіть якщо вони там на свою користь їх використовують. І головне, щоб це йшло на покращення життя киян. Але в такому форматі не можна було приймати бюджет.
Є багато, якщо вам цікаво, я буквально там на самих базових таких якісь речах, які кидаються в очі. Обов'язково, єдине, вже чекає додзвонюєш, і ви нам тоді розкажете. Тоді бачите, ви тільки що зазначили, що були враховані і ваші пропозиції, за що ви вдячні. Далеко чому не всі. Зараз це роз'яснити, чому ж тоді дійсно не голосували. Говоріть ви, дякую, що почекали. Прошу, говоріть. Доброго дня вам. Добрий день. Доброго дня. У мене питання до гостя вашої програми. От я тільки що почув, що говорить, старші солдати приходять, миші обрізають уші і руки хватають. А год назад, чи два роки назад, була передача, що вставте в розетку таку коробочку, і миші, криси, все, і комарі, все уходить. То чому через акумулятор не можна зробити в бліндажах, щоб хлопці хоч можна спокійно віддихнули? Я... Знову поговорили. Так, зрозуміло. Буквально коротко, ми наскочувалися да. Військову тему. Все, ми далі більше, редактори, це до вас, будь ласка. Ну, просто, щоб бо цікаво поговорити все ж таки да. про бюджет і нашу позицію в бюджеті. Але ну, з поваги до вашого питання поясню. Давайте, тому що є місця, де можна користуватися електрикою, є місця, де цього не можна робити. Наприклад, там, де працюють свободівці зараз на лінії зіткнення, це частина Донецького аеропорту. Нещодавно там такі територіально там так біля Донецького аеропорту десь да, ви там зітки хлопці не здають позиції, вони uh-huh. тримають неймовірними зусиллями. Тут більше на силі волі. Я навіть не розумію. Ну тому що я ж кажу, важко з забезпеченням, важко з умовами. Так от на минулій сесії оголошували хвилину мовчання мовчання про загиблого 18-річного свободівця, який загинув там тиждень майже назад. Я позивний у нього Колсон. Відповідно, що відбулося? Хлопці пішли спати, розпалили буржуйку. Ворог навівся, очевидно, зараз це з'ясовують, як так сталося, навівся протитанковим снарядом, СПГ така є система. Очевидно, що на тепло, тому що надвлучне попадання. І двоє маємо тепер поранених, це Денис Шутак, який повідомив нам це, і одного загиблого 18-річного свободівця. Тому не завжди можна, я от про це просто не розкрив тему, є такі умови, коли не завжди можна розводити вогонь, щоб обігрітись, не завжди можна там навіть безпечно спати. Я вже не кажу про те, що паління не можна, тому що снайпера продовжують працювати, не дивлячись на декларовані якісь мінські умови. Постійно сон триває, оскільки мало людей на лінії зіткнення, то сон триває 2-3 години. В такому режимі роботи люди край виснажені. Але вони не йдуть, вони працюють, вони продовжують нас захищати. Вочевидь, тому що в них є обов'язок і перед країною, тому що в них є певна націоналістична ідеологія. Тоді так. Закриваємо тему. Да, прошу, не тому що я говорю, можемо години говорити, я б готова була їх виділити. Не хочеться просто змінити формат. Вам дякуємо, що ви уважно послухали. Я, чесно кажучи, була налаштована, що ви питання будете, а ви так довго. Ми зрозуміли, дякуємо. Ми почули, що не завжди умови, особливо нинішні умови, дозволяють використовувати особливо ті прилади, про які ви зазначили. Дивіться, щодо бюджету, прошу, якщо прошу. З вашого дозволу. Да, прошу. Що ми маємо? От коли влада вся говорить, реформи, угу. є в суспільстві запит на реформи. Людською мовою це люди втомились від того, що відбувається зараз, і потребують змін. Нинішня влада, на мій погляд, не здатна робити якісні зміни. Вона здатна декларувати зміни, маніпулювати, mm-hmm. що щось відбувається, там, перевдягнути, ну, там, не знаю, там, саме найкраща реформа, що відбулася, про яку можна говорити, це невелике число нових поліцейських, які дійсно допомагають, і які як картинка, які у вас реформи відбуваються. Ось у нас поліція є, і ними пробують заткнути всі дірки. Я би хотів, от ми би в рамках бюджету хотіли би говорити про реформу ЖКХ, яка йде, угу, яка угу. на наш погляд зараз замовчується. Угу. А що це значить? А згідно з цією реформою, весною закінчується період, коли будинки мають переходити на ОСББ. Відповідно, їм треба вже управляти своїм будинком самим. А є багато застарілого житлового фонду. А в цьому бюджеті не передбачено ремонт будівлі. Уявіть собі, якщо будинок переходить на ОСББ з комунальної власності і на плечі мешканців, це
це по, ну, по всьому місту Києву у нас так буде. На плечі мешканців лягає утримання цього будинку, мереж і таке інше їхнім коштом. Якщо це більш-менш новий будинок, зрозуміло, що там витрати будуть можна робити за квартплату. Якщо це будинок зношений, старий, там, і там треба не тільки ліфт поміняти, там прикладати труби мережі, там треба дах, там капітальні якісь ремонти, видатки. Тут чітко не прописано в бюджеті, не прописано, за чий це рахунок, як. Його немає, цих цифр. Ми боремося за те, щоб держава не лишала сам на сам своїми проблемами киян. Перше. Друге. Місцеві податки. Даруйте за банальність, але це, про це треба говорити, використовуючи кожну можливість. Київ є столиця України. Київ захищений законом про столицю України. І не просто так ми захищені законом про столицю України, тому що Київ як столиця несе додаткові навантаження. Транзитні і таке інше. У нас посилено експлуатується завдяки тому, що багато не киян, і це добре, що вони до нас приїжджають, але все одно експлуатуються наші мережі, наш транспорт, наші мости, наші дороги і таке інше. Дивіться, до моменту Януковича в Києві лишалось місцевих податків 100%. Якщо ну, ПДФО беремо, да, податок на доходи з фізичних осіб. Янукович, який ненавидів Київ за те, що відбувся перший помаранчевий майдан, переламав через коліна весь уряд, і в Києва стали забирати 50% доходів. Зараз прийшов новий прем'єр-міністр, який декларував, що він дуже любить Україну, дуже любить Київ. Багато цікавих фраз було, і слова були і про кулю, і про лоба були, і ще багато інших слів. Але після нього з Києва забирають 60% ПДФО. Тобто, ми з цим категорично не згодні. І тут ми якраз звертались до Віталія Володимировича. Він як голова партії «Солідарність», яка має більшість в парламенті, які члени коаліції, має змінити кардинально цю ситуацію. Бо «Свобода» має представництво і ефективних депутатів. Але, на жаль, їх всього шестеро зараз в парламенті. Петро, до речі, хочу вас запитати. Так неодноразово Київська міська рада, і я знаю, що ви попередній теж каденції голосували за це, було таке звернення від Київської міської ради до Кабміну, до Верховної Ради України, щоб нам все-таки залишали 100% нашого ПДФО. Скажіть, оці звернення, от хочу від вас, це суто така декларативна все-таки звернення, формальне, чи воно має все одно місце і може бути прийнято до розгляду тим самим Кабміном? Чи все-таки тут, ви про те, що ви зазначили, що тут має бути, в принципі, політичне рішення, суто політичне рішення, і ці 100% мають залишатися в столиці? Прошу. Ви абсолютно праві. Треба казати завжди правду. Ні, так я хочу просто почути, про ці ПДФО всі говорять, а ніяким чином вже третій рік ми не можемо це питання, де? З задоволенням. Давайте розберемося. То, що Київська міська рада робить звернення, це певна декларація і звернення до уряду, що ось зверніть увагу на нашу проблему. Не більше, не менше. На мій погляд, ці звернення подаються особливо активно перед виборчим періодом владою для того, щоб мати будь-яке пояснення, що ми не просто нічого не зробили. Ось у нас ціле звернення є до уряду. Насправді, я повернусь до цієї теми. В Київраді зараз є 5 партій. В кожної з партій є фракція, окрім нашої «Свободи», у нас є міжфракційне об'єднання, яке очолює Андрій Іллєнко, 6 людей. Найбільше людей зараз у провладної партії. Повторюсь, Віталій Володимирович є лідером цієї зараз партії. І ми звертались до нього і на минулій сесії, на кожній сесії, і не тільки від нашої партії звертаються депутати, що ми готові включити депутатів-свободівців. Там БЮТ готова включити своїх депутатів, інші фракції готові включити своїх. Але треба активніше працювати з урядом. Тому що на рівні депутатів Київради, на рівні мене, ну недостатньо цих впливів. Навіть якщо ми проголосуємо там 10-20 цих звернень. Треба серйозна політична воля, найперше, політична відповідальність і розуміння Києва. Тому що ми розуміємо, що в парламент входить 450 депутатів. Не всі там кияни, далеко не всі. І кожен хоче відстоювати інтереси там своєї малої батьківщини. Але треба усвідомлення всіх парламентарів, що Київ – це не просто там місто, де хтось народився або хтось не народився. Це столиця України. І суто навіть з господарської точки зору, це наша візитівка всієї країни, це наша база, наше серце. І з господарської точки зору Київ як столиця посилено амортизується. Ті ж депутати, які зараз є не кияни, які не хочуть голосувати там за 100% ПДФО, наприклад, в Києві, щоб повертався, бо в їхньому місці 50% забирають, 50, помітьте, не 60%.
от їхня ця мотивація. Вони ж то зараз проживають в Києві, вони користуються, їхні дітки ходять теж в садочки в Києві. І це добре, я не кажу, що це погано. Але мають вони усвідомлювати, що Київ через Дніпро, там у нас мости, які їдуть ці фури всі через Київ, там чи через Дніпропетровськ, ще там перевал є. Нам треба гроші закінчити нашу кільцеву дорогу. Нам треба кошти там на ремонт доріг. Добре, що зараз м'яка зима, тому що у нас би були проблеми з утепленням. Я вже не кажу про багато інших проблем. Наприклад, ми говоримо зараз про такі от глобальні проблеми. Є і невеличкі проблеми, але на які очі закривати не можна. Наприклад, от така відома корупційна структура, як парксервіс. Да, київський наш парксервіс. Там цілий, я не знаю, серіал «Зоряні війни» з призначенням цього керівника. Одного призначають, ловлять на хабарі, знімають і таке інше. І зараз в цьому бюджеті задекларовано, що ми збільшуємо там майже в два рази видатки. За рахунок чого? За рахунок часткового виведення з тіні корумпованих оцих обігових коштів. Да, люди добрі, давайте подивимося. В Києві 25 тисяч паркомісць. Таке місто, як Варшава, за минулий рік, якщо Київ за 15 рік зібрав 21 мільйон гривень, то я от глядачам би хотів донести, таке місто, як Варшава, за минулий рік з паркомісць зібрала 60 мільйонів доларів. Да, у нас не настільки, можливо, розвинута туристична інфраструктура, як в Варшаві. І, можливо, хтось скаже, що не треба порівнювати там європейське місто, і ми поки що йдемо до цих стандартів. Але це зовсім не порівнювальні цифри. Так. Це не в два, не в три, десятки разів різниця. Є в нас додзвонювач. До речі, завтра ми тут в архітектуру згадували, має відбутися конкурс на посаду головного архітектора міста Києва. У нас попередньо це був пан Целовальник, якого відсторонено від його зобов'язані роботи. Подивимося, хто стане все-таки головним архітектором. Це теж є дуже важливо для столиці. Зараз є додзвонювач. Говоріть своє питання, прошу. Добрий день. Добрий день, говоріть, будь ласка. Це Микола, я із Києва. У мене таке запитання. Пане Петре, як ви особисто дивитеся або ставитеся до пропозиції, як ваші побратими по фракції, як ви думаєте, щоб з Жовтневого палацу, там, де, по суті, на кістках наших замучених людей танцюють, співають, веселяться, зробить музей боротьби з тоталітаризмом? І ще в мене одне невеличке запитання. Реклама іноземною мовою в Києві, в метрополітені, починає просто вже переважати над українською. Все зрозуміло, дякуємо, все почули. Далі, давайте, я хочу Деснянський округ Троєщина, щоб ми все-таки кілька питань. Петро Миколаївич, хоча, наскільки знаю, його виборці і мешканці і так знають, але, власне, можливо, хто хоче в ефірі ще теж поспілкуватися. Прошу, два питання і продовжимо. Відповідь дайте. Будь ласка, я вдячний за питання. Прошу. Абсолютно з вами погоджуюсь. Дякую вам, що ви не тільки думаєте про пенсії, а знаєте історію, цінуєте її. Якось дивно. Зазвичай це пенсії і труба сьогодні. Це нормально, коли про господарку люди говорять. Але, бачите, це теж важливо. І 100% погоджуюсь з вами. Не можна проводити карнавали на місцях масових розстрілів і масових катувань. Ви пам'ятаєте, що там був встановлений хрест саме в пам'ять цих трагічних подій. Я навіть пам'ятаю, що була така якесь політичне недорозуміння, очевидно, наповнюване грошима з іншої держави, яке, я не знаю навіть, як це назвати, яке взяли і зрізали цей хрест. І нам багато зусиль треба було докласти, щоб відновити цей пам'ятний знак, там це перше. А по-друге, хотілося просто так по-чоловічому пояснити, що цього робити не можна, але все було в рамках закону. Тут з вами погоджуюсь. З приводу реклами, дякую, що ви підняли це питання, є у нас таке комунальне підприємство «Київреклама». От тут, до речі, в бюджеті теж одна з тем, з якою ми не згодні. Ми просили би, і це не тільки ми піднімали цю тему, а й ряд чиновників також, це ж треба теж відмітити, щоб гроші, які отримує комунальне підприємство «Київреклама», йшли напряму в казначейство державне, щоб вони не осідали спочатку на їхніх рахунках, потім там була якась
я не стверджую, певна корупційна можливість, а потім вже відправлялись на казначейство. Зараз вони дали відстрочку їм цю правку, вона була компромісна, це саме в бюджет, от голосування бюджету, ми підняли це питання, ми хотіли, щоб уже негайно це відбувалось, вони пояснили, що їм треба певний період перезаключити договора в новому форматі, і ми дали їм на декілька місяців відстрочку, і тоді вони вже підуть. Тут мова йде про те, що, взагалі, мова йде про те, що позиція нашої фракції – це працювати на киян, контролювати кошти киян. Тому що ми, коли говоримо про бюджет, ми маємо усвідомлювати, що це гроші наших киян, ваші, пані Лейла, моїх батьків, моїх сусідів, троєщанців, деснянців, з інших районів людей. Оце і складає бюджет. І, власне, якщо казати про макроекономічні показники, доходну, витратну частину, це сухі цифри, да? Там має бути баланс, має дохідна частина там співпадати, вірніше, витратна частина співпадати з дохідною частиною. І це, якби, в цифрах виглядає досить пристойно. Але коли ми там піднімаємо деякі питання, от, наприклад, те, що було закладено, капіталізація банку Хрещатик, в якому є частка киян, не понад, а рівно 100 мільйонів гривень. І у нас виникає питання, навіть не тому, що чи треба його капіталізувати, чи не треба його капіталізувати, а питання саме, власне, якщо ми з бюджету виділяємо, з київського бюджету виділяємо 100 мільйонів гривень на капіталізацію банка, а там є частка киян, власне, ми виділяємо 100 мільйонів гривень киян, допомагаємо, рятуємо певний банк, в якої є частка комерційна, держави і комунальна киян. Як ця частка, відсоткова частка власності киян збільшується відносно цих 100 мільйонів? А вона ніяк не збільшується, тому що там є певні формули, на погляд чиновників вони справедливі, на наш погляд вони несправедливі. І от з цього і виходить наше рішення, тому що є наші правки, які приймаються, є наші правки, які там пробують... Які правки були враховані від «Свободи»? Ну, я ж уже сказав, що зараз окремо, скажіть, де? Щодо розподілу, щодо перегляду і проведення аудиту всіх земельних ділянок, ми будемо працювати на те, щоб взагалі висвітлювати, щоб кожен киянин мав розуміти відкриті оці бази даних. Ми подавали, я не знаю, там 2 томи правок, і невеличкі, щодо там буквально кожен наш депутат опрацював свій округ і свій район, це там капітальні ремонти, заміна труб, застаріле обладнання, благоустрій, це такі от, локальні. І щодо глобальних, щодо того, що треба працювати там з Кабміном, що треба там вимагати принаймні в цьому році зміни на рівні 60% ПДФО, а в майбутньому добивати, щоб 100% місцевих податків залишалось у нас. Ну, насправді, може трохи нескромно скажу, але попрацювали гарно. І я, як представник минулої каденції, коли було 6 свободівців, мушу відмітити, що коли в Київраді 14 свободівців, і вони так само займають принципову однакову позицію щодо тих питань, нашого бачення на те чи інше питання, нам стало трошки легше працювати. І саме в моменті нашої роботи такої, як контроль над коштами киян і захист київської землі. Тут є полегшення, тут я маю це відмітити. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрый день. Добрый день. Это Людмила из Киева. Я хотела бы задать вопрос. Как вообще можно решить проблему с парковкой автомобилей на тротуарах? Это с этим беспределом надо что-то делать. Потому что не выйти, не пройти, это уже все разумные пределы переходят. Выходишь из парадного и сразу же попадаешь... Саму почули вас, зрозуміло. Дуже просто. З одного боку, але маємо усвідомити, дивіться, є закон, який за паркування на тротуарі чи на зеленій зоні штрафує на перший раз власника на невелику відносну суму, на другий, третій раз це вже досить болючі цифри. Просто не хочуть займатися цим і немає кому. Наскільки я пам'ятаю, навіть це можуть робити і працівники, якщо це прибудинкова територія найближчого ЖЕКу, ці приписи, там вони мають певну фотофіксацію. Ми в себе на районі пробуємо робити. У нас так, це проблема і Деснянської, і Троєщини, і в Києві кругом. Всюди, ми в себе, там, де вже дійсно люди звертаються, де руки доходять, ми вбиваємо певні такі стовпчики, не пускаємо їх на газон. Але це з одного боку. З іншого боку, автовласники теж кияни. І немає інфраструктури паркування.
Я не кажу зараз про недобросовісних хамовитих власників якихось великих джипів, яким байдуже, де воно ставить машину. Я кажу про дійсно мешканців, які зараз, ну, такий час, що коли будувалася там більшість спальних районів Києва, до прикладу, не враховувалась така кількість машин. Просто були інші розрахунки. Часи змінились, зараз там в кожної третьої сім'ї в киян є автомобіль. І їх просто нема де ставити. Тут треба комплексно, тобто локально ми робимо так, вбиваємо стовпчики, не пускаємо їх на газони. Десь там викликаємо міліцію активістами чи працівників виконавчої служби, це якщо тротуар при будинковій території. А якщо хочете глобально, є такий в Києві проєкт багатоповерхових паркінгів, де в концесію входять самі власники автомобілів, викупають ці місця на етапі інвестиційних проєктів. Просто у нас, щоб запустило такі, наприклад, по прибутковості, такі проекти в Туреччині зараз найліквідніші. Вони там досить сильно розвиваються і випереджають оці великі торгові супермаркети. Просто у нас сильно розвинута корупція, і щоб зайти якомусь будівельнику, отримати дозвіл на будівництво, то його, ну, оберуть, і йому це не цікаво. Їм цікаво захоплювати. Ну, зараз хто процвітає в Києві? Будівельна мафія, яка без документів, без податків захоплює ділянки землі, пробує там будувати, економить на всьому, продає це житло і ставить київську владу перед фактом, що люди заселені, заручники бере цих людей, які купили це житло. От зараз оцей бізнес процвітає, а насправді тут і влада має працювати, і автовласники мають соціально підходити. І, ну, звісно, що це проблеми треба вирішувати. Так. Але найближчим, я закінчу, найближчим часом це буде важко вирішити, тому що кількість автомобілів зростає і буде зростати, а кількість паркомісць в Києві буде зменшуватись. Хоча, якщо вивести оцей парк-сервіс на, ну, до розумного стану, зовсім стіні витягнути, я думаю, частково це вирішить проблему. Так, менше 10 хвилин, зараз до округу трошки прийдемо, бо так нічого не встигнемо. А, пане Петре, хочу вас запитати, ще й досі сайт Київської міської ради подає, що ваша громадська приймальня знаходиться на вулиці Васильківській, 27. Але ви ж активно, я наскільки знаю, по округу для вас, ну, ви до того і попередній каденції, та ще й до того, все-таки на Троєщині вас часто можна зустріти. Де приймаєте на Троєщині зараз? Особисто ви, да. Дякую вам за це питання. У мене, як депутата минулої каденції, було декілька приймалень. Я був по списку і проходив, тому я працював по всьому Києву. І, власне, не було можливості зосередитись на моєму окрузі. Я вже неодноразово казав, дійсно, на районі, де я виріс, в Троєщині. Тому зараз в мене приймальня працює там, де приймальня депутата Ільєнка. Це Закревського, 3. Там постійно сидять люди, можна приходити, записуватись, телефони розклеєні, там також можна особисто там на прийом записатись. Я майже весь вільний час стараюсь приймати людей. Друга приймальня – це Сабурова, 8. Власне, ми теж там проводимо прийом. Запрошую, приходьте, будемо пробувати вирішувати питання ваші чи допомагати в проблемах. Є зараз додзвонювач, говоріть, ми продовжимо. Говоріть, будь ласка. Ви в ефірі. Алло. Говоріть. Алло, здравствуйте. Добрий день. Алло, здравствуйте. Доброго дня. Я сімейний лікар, я хотів би узнати, коли страхова медицина в місті Києві почнеться? Дякую за питання. Це, власне, питання до помічника бюджетної комісії, але я вам дійсно вдячний за це питання, тому що я про це говорив. Ну, це трошки, да, давайте уважніше бути. У нас дуже мало часу зараз. Дуже конкретні питання. Ну, страхова медицина в Києві – це питання от якраз здатності реформ. Є багато досліджень на цю тему. Очевидно, це певний вихід і щодо якісності медичних послуг. Вони ж то по факту, теж якщо треба говорити, у нас всі платні, да, тільки вони умовно безкоштовні. Як там кажуть, безкоштовно, даром лікуватись, це значить лікуватись даром. Але не всі хочуть переходити на страхову медицину. Тут має бути певний баланс. Тут це більше питання до Кабміну, до наших в лапках реформаторів,
можливо, до парламенту, що має бути якийсь збалансований проєкт, переважна більшість має бути по страховій медицині. Той, хто не може сплачувати страховку, чи люди, які вже заслужили там пенсійний відпочинок, вони мають підтримуватись державою їхнє лікування. Але тим не менше, на мій погляд, я погоджуюсь з вами, що один з виходів – це страхова медицина. Тому що коли лікар, який з вами зустрічається, не думає, чим йому годувати сім'ю, а він знає, що за свою роботу саме по лікуванню вас він отримує нормальну платню, то він буде якісніше працювати. Єдине, що мені би хотілося, і ми на це теж звертаємо увагу, що в цьому процесі оплата лікарів якимось чином залежала від результату, від якості їх роботи. Тоді це, ну, очевидно, що так неможливо на 100% зробити, але якийсь там преміальний вплив має бути на це. Мені здається, оце вирішить ситуацію. Так, ми продовжимо. У нас взагалі мало часу, ну, правда. Давайте все, коли чуєте, все-таки по темі, щоб все було. Ну, чесно, от прийде хтось, і комісія по охороні здоров'я, нещодавно, до речі, були, ну, уважніше. Але хочу конкретно до вас, пане Петре, попередньо ще своїй передвиборній програмі, але й депутати від «Свободи», і ще від кількох фракцій все-таки говорили про необхідність повернення «Київенерго», «Київхлібу», «Київмлину» комунальну або державну власність. Ви на цьому особисто теж неодноразово акцентували увагу. Мені скажіть, а що тут? Тому що я на цю тему багато з ким спілкував. І або представниками якихось інвестиційних агентств, і особливо це стосувалося «Київенерго», мені всі говорили, що ну не можна так просто взяти і забрати «Київенерго», повернути в комунальну власність. Тому що все-таки ми завойовуємо світ там в питанні інвестицій. І коли ми розкажемо, що в когось, навіть якщо це Ахметов, заберемо в нього «Київенерго» і повернемо комунальну власність, то для світу вони скажуть, ай-яй-яй, не можна так робити. Але якщо говорити серйозно зараз, то в принципі «Київенерго» треба вирішувати питання, ми всі це розуміємо. З «Київхлібом» останнім часом теж ми розуміємо, що питання треба вирішувати. Ну тому що те, що відбувається іноді, для народу не зрозуміло, да? Бо хліб, ну, хліб будуть їсти завжди, як би це не звучало. Прошу, наскільки це реально, щоб «Київенерго», «Київхліб» було повернуто у комунальну власність? Ви знаєте, ви дуже професійний журналіст. Я роблю вам свідомо комплімент, тому що ви підняли одне з найболючіших питань зараз. Давайте подивимося цифрами. Оці недолугі адвокатські спроби захисту Ахметова чи монополістів, вони розбиваються об здоровий глузд. Що нам каже здоровий глузд? Треба подивитися в цифри бюджету, які закладені. Бюджет 2016 року, він є в доступі на сайті Київради. Ось він є роздрукований у мене. Ми можемо подивитися, що монополісти, які ви перераховували, да, там, «Київенерго», «Водоканал» і інші, не будемо витрачати час на них, совокупно разом, це заплановані доходи плата Києву, за користування комунальними мережами дають 2 мільйони 600 гривень. Це за рік. Тут стоїть питання ефективності, навіть не ефективності, коли закінчиться ця корупція. Тому що, наприклад, тільки один, там десяток цих підприємств, монополістів, не десяток, до десятка, вони разом всі в сумі дають заплановано, що ми одних отримаємо 2 мільйони 600. До прикладу, «Київенерго» має дохідну частину десятки мільярдів гривень. Показаний прибуток 500 мільйонів, трошки менше, 80 чим-то мільйонів. Вони заробляють на киянах, їм кияни за рахунок, ну не кияни їм це передали, їм корумповані чиновники передали, там при Януковичі Ахметов став щасливим власником мереж, які створювали кияни, які належали комунальних мереж. Вони зараз навіть не в орендній платі, це в користуванні. Вони користуються нашими мережами, нашими там системами енергетичними. Вони набули це, вкравши його. І ми коли ставимо питання, добре, там коли нам кажуть, ви відлякаєте цим самим інвесторів, тому що дійсно для закордонних людей святе є це право власності, і це ми розуміємо, усвідомлюємо. Але якщо власність киян злочинним шляхом, я підкреслю, злочинним шляхом була виведена, вкрадена, перше. Друге, використовується для того, щоб далі обкрадати киян. Я зараз кажу про ті платіжки, які приходять і моїм сусідам, і моїм виборцям, про які є вже на сайті «Київенерго», що це помилково, не треба платити. Деякі там чорт ногу зламає. Там зараз ми пробуємо розбиратись, готуємо якісь судові позови, але ну, це дуже заплутана історія. Тому
Зараз менеджмент, який адмініструє комунальну власність Києва, незаконно ним відібрана, є край неефективним, а більш того, злочинним. Тому для будь-якого цивілізованого держави треба поміняти цей менеджмент. В нашому випадку ми зрозуміли, що експеримент з олігархом невдалий. Треба викидати олігарха з системи «Київенерго», повертати цю систему в комунальну власність, в державну власність. І це буде ефективніше управління, тому що там уже можна йти, говорити і про регуляцію цін, там можна говорити про певні чинники, про певну, розумієте, тому що оці людина отримує там 1300 пенсію, їй приходить 1100 за енергію платити. За рахунок чого? Оформляйте субсидії. Що таке зараз субсидія? Да, це добре, це допомога державі, завуальовані якісь доплати тому ж Ахметову і таке інше. Ми маємо, якщо вже не можемо, от то, що ми говорили про здорожчання тарифу на метрополітен, якщо вже не можна не піднімати, то це має бути поетапно, прогнозовано, щоб люди могли коригувати свої доходи, видатки, а не отак от, як, знаєте, так от раз і все, в два рази дорожче. То саме з цими треба жорсткіше контроль проводити і над водоканалом. Бо досі стоїть питання повірки лічильників, досі стоїть питання, знаєте, коли компанія є, як «Київенерго», там, монополістом, в приватних руках завжди у олігарха, тим більше, який працює там на іншу державу, і, ну, історію пана Ахметова я не буду переказувати, це така одіозна особистість. У нього завжди виникає якесь таке нездорове бажання залізти ще один раз в кишеню до людей. Це треба припиняти. Звісно, що силами самої Київради ми не можемо зробити. Треба, щоб був національно орієнтований уряд, національно орієнтований президент, національно орієнтований парламент. Тут якраз є великі питання. Бо я вже любив жартувати на цю тему. От кажу, чому Канада так класно допомагає Україні? А дуже просто, тому що в канадському парламенті українців більше, ніж в українському парламенті. Ось і все. Власне, мова йде про те, що влада має любити свою державу. Так, дві хвилини, крайній дзвінок. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Доброго дня. Добрий день. Шановні депутати, дуже хочу отримати від вас відповідь на свої запитання. Перше, звернулася з проблемами роботи керуючої компанії, відношеннями ЖЕКу так званого до своїх обов'язків. І що я почула? Мені в керуючій компанії один з керівництва сказав, та ви вже з 2 березня 2014 року у вас комфортна вежа обслужує. Дали телефон, вони не беруть, їх ви там не знайдете. Я дійсно, ми їх не знайшли. Скажіть, будь ласка, чи законно це, коли ми приходимо в ЖЕК? Який район, який у вас район, депутат запитує? Шевченківський. Шевченко. Вони нам представляються, ну це загальна проблема, і на Троєщині така сама. І питання таке, вони нам представляються, а насправді, що вони ЖЕК, а насправді вони ж не ЖЕК, а вже керуюча компанія, хоча вони це скривають. Це перше, чи це законно, чи Київрада приймала таке, що 2 березня вони передали обслуговування, таку, грубо говоря, пробачте за слово, прокладку. Да, друге питання. І друге питання. Скажіть, будь ласка, чи ви згідні, думаю, що ні, надіюсь, що депутати Київради не згідні і що-небудь будуть робити з тим, що зараз є закон, який з липня місяця збирається ліквідувати ЖЕКи, хоч я вам сказав, що в нас є... Це, в нас 30 секунд. Правда, дуже довго. 30 секунд, пан Петро. Я не знаю, може візьмете якось, ми вас ще обов'язково запросимо, але 30 значить, секунд. В Шевченківському районі звертайтесь до фахового депутата Святослав Кутняк, свободівець. Я скажу, що це проблема цієї, з чого ми починали, з реформи ЖКХ, коли вас змушують, якщо ви не організуєтесь самі і не зможете створити власну компанію керуючу, вам спустять зверху якихось проходімців, які будуть заробляти на вас. Тому зараз немає такого закону, що там якісь комерційні ЖЕКи без вашої згоди будуть вас обслуговувати. Це мають бути збори мешканців, запрошуйте депутата, в даному випадку це Святослав Кутняк, який курує Шевченківський район від партії «Свобода», і з ним
чим, розбирайтесь в цьому питанні. Все, мушу. Я вітаю вас з прийдешніми. Я розумію, що, можливо, навзай. Це свято не таке, як би нам хотілося. Відчуття, верніше. Тому що те, що відбувається в країні, хотілося, щоб все воно змінилося. Обов'язково побачимося і бережіть себе. До зустрічі. Дякую вам за запрошення. Всі питання, які не встигли, якщо у вас є потреба, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми ще запросимо до нового року, обов'язково хтось до нашої студії прийде, тому вибачаюсь. Петро Кузик, депутат Київської міської ради, перший заступник голови постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Петро Кузик представляє 29-й округ, це в Деснянському районі, частина Троєщини. Був гостем сьогодні. Ну, правда, все, змушені завершувати. Будьте з нами, не перемикайте. До зустрічі.